Ананас – дивовижний фрукт, який має приголомшливий смак і не менш вражаючий набір корисних властивостей. Про смак говорити немає сенсу. Краще один раз спробувати і переконатися в тому, що цей фрукт гідний того, щоб час від часу з'являтися на нашому обідньому столі. А ось про цілющі властивості ананаса варто поговорити більш детально. Ананас є плодом невеликої трав'янистої рослини з колючими листочками. Батьківщиною цієї рослини вважається Бразилія. Саме звідси вона поширилася по всьому світу. Плоди ананаса дуже поживні і корисні. Їх м'якоть на 85% складається з води і приблизно на 15% з моносахаридів. В ананасі також є органічні кислоти і різні вітаміни. Комплекс біоактивних речовин, що входить до складу ананаса, наділяє його лікувальними властивостями. Ананас сприяє стимуляції травлення, піднімає апетит і сприятливо впливає на кишківник, очищаючи його. Плоди ананаса також дуже багаті на мінеральні речовини, особливо на мідь, залізо, калій, цинк, кальцій, магній, йод і марганець. Ананас перешкоджає розвитку атеросклерозу, знижує тиск і зменшує в'язкість крові. Крім того, в ньому міститься спеціальна активна речовина, яка легко розкладає білок. Тому завдяки цьому ферменту засвоювання білків організмом людини проходить набагато легше. Ананаси рекомендують вживати при різних порушеннях травлення. Щоб підвищити активність ферментів при прийомі їжі, можна випити трохи ананасового соку або з'їсти кілька скибочок. Ананасовий сік також корисний при переїданні або при нудоті, викликаній перельотом або морською мандрівкою. Крім того, плоди ананаса є малокалорійними. В 100 грамах ананаса міститься всього 50 кілокалорій. Завдяки вмісту калію у великій кількості цей фрукт сприяє виведенню з організму зайвої рідини. Таким чином він допоможе скинути і зайві кілограми. Також ананас прискорює обмін речовин і підсилює спалювання жиру. Плоди цієї рослини активно використовуються і в косметології. Косметологам давно сподобався цей ароматний тропічний плід. У боротьбі за молоді шкіри саме він впевнено лідирує серед інших фруктів. На його основі готують омолоджуючі маски і креми, бальзами та тоніки. А якщо заморозити сік ананаса або просто невеликою скибочкою протирати обличчя вранці, то крім ефекту тонізації можна нормалізувати жирну і комбіновану шкіру та знищити вільні радикали.